На календарі 22 серпня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 57 хвилин, захід – о 19 годині 51 хвилині. Тривалість дня – 13 годин 53 хвилини. Місяць у Скорпіоні. Йде 9-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Іван, Яків, Марія. Вітаємо їх з Днем Янгола. Якщо цього дня встановлюється спекотна погода або йдуть дощі, то такими ж будуть і наступні кілька днів, а осінь значно затягнеться у часі. Потрібно подивитися на воду о півдні 22 серпня. Якщо вона тиха, то осінь теж буде спокійною, а взимку хуртовин практично не буде. А ось якою буде погода 22 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 42%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть близько 13-18 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 18-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13-16 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 17-24 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 40 градусів тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна – 10,5 градусів тепла у 1949 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 22 серпня? Овни. День несе двоїсту характеристику і може виявитися напруженим. Життєвий потенціал знижується, тому вірогідні труднощі у відносинах з партнерами. Сьогодні не слід розраховувати на заступництво долі, краще дочекатися більш відповідних умов. Тельці. День пасивний, споглядальний, несе в собі подвійну характеристику. Ймовірно, чоловікам-тельцям запропонують вигідну справу, але з грошима доведеться почекати. Жінки-тельці зможуть перемогти в собі страх і сумніви. Близнюки. Важкий небезпечний день, невдачі можуть переслідувати з самого ранку. Ймовірно, чоловікам-близнюкам зроблять привабливу пропозицію, але не поспішайте давати згоду. Результат може бути сумнівний. Раки. День вирішення протиріч. Події цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про самих себе. Рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки. Намагайтеся оточувати себе тільки надійними людьми. Леви. Вірогідні складнощі у відносинах з партнерами – не надто сприятливий день для активних дій у сфері бізнесу. Не виключені розбіжності з керівництвом або впливовими людьми. Діви. Бізнесменам зірки не радять поспішати з інвестиціями, краще дочекатися більш відповідних умов. У працівників бюджетної сфери з'явиться можливість піднятися на сходинку вище по службових сходах. Терези. Не варто братися за нові справи саме сьогодні, краще трохи почекати. Підготуйтеся до найгіршого. Вірогідна погана звістка, переживання. Займіться собою, спортом, будинком. Скорпіони. Можливо, ви зможете перемогти в собі незговірливість і категоричність. Обачність допоможе уникнути нових неприємностей. Результати подій цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про себе. Стрільці. Важкий небезпечний день, несприятливі тенденції цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про власний характер або про достоїнства партнерів. Рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки. Козероги. Заступництво Меркурія може принести успіх у сфері професійної діяльності. Будьте терплячі, прагніть вникнути в суть питання. Відповідальність і сумлінність сприятимуть всім вашим починанням. Водолії. День символізує ілюзорні уявлення, брехливі обіцянки, обман. Не варто братися за нові справи саме сьогодні, краще трохи почекати. Ймовірно, ви отримаєте погану звістку. Риби. Критичний день, ймовірно, що події суспільного життя не раз поставлять вас у глухий кут. Не варто йти на угоду з совістю. Ваша доброзичливість і чисті помисли допоможуть розібратися в суперечливій ситуації. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!